Пане Ілля, нехороші новини із Запоріжжя зараз до нас доходять. Мушу вас про те запитати. Росіяни знову ж таки повторними ударами поцілили по Запоріжжю і, власне, маємо, на жаль, загиблих. Чи є вже якась додаткова інформація, яку можете озвучити у публічній площині? Ну, станом на зараз попередньо відомо, що це була балістика. Ворог вдарив своїми ракетами саме по місту. Наразі інформація щодо саме пошкоджень, деталей, так вона встановлюється. Однак ми знаємо, що ворог досить активно застосовує свої балістичні ракети, в тому числі по прифронтових містах. І саме складність полягає в тому, що через близькість та велику швидкість такого виду озброєння у людей є небагато часу від оголошення повітряної тривоги до того, аби сховатися в укриття. Тому ми завжди закликаємо при перших повідомленнях, так, при виявленні повітряної тривоги, негайно спускатися в укриття, аби убезпечити себе, своє життя і здоров'я від подібних руйнувань. Ми намагаємося вам тому всіляко допомагати, також закликаємо завжди людей спускатися в укриття, що робимо і самі. Не тільки Запоріжжя, щоденно, а то й по кілька разів на день страждає Харків. По Харкову, я так розумію, летить все, що може летіти. Абсолютно. Ворог зараз вибрав собі такою ціллю, знаєте, жертву, якщо можна так сказати, Харків. Він намагається максимально завдати по ньому своїх ударів. Однак, як ми бачимо, ніякої абсолютно стратегічної цінності ці удари не несуть. Від цього не змінюється лінія фронта, від цього змінюється лише бажання людей чинити ще більше опір. Оскільки ми бачимо ці звірські удари, коли, на жаль, загинули наші працівники ДСНС, рятуючи інших людей. Абсолютно цинічний удар зі сторони ворога. І надалі він продовжує тероризувати мирне населення Харкова. Звісно, що він продовжує це робити з метою дестабілізації, тиску на людей, залякуванням, в тому числі використанням різного типу озброєння. Так ми бачимо, дуже часто він намагається використовувати і керовані авіаційні бомби, днями ударив досить масовано шахедами, тобто всіляко намагається тероризувати місцеве населення, і в тому числі, якби розуміючи, що зі сторони Білгорода і його населення є невдоволення, те, що відбуваються постійні атаки, звичайно, що вони таким чином намагаються проводити так званий ПСО, в тому числі і на своє населення, що нібито, дивіться, ми зараз тут даємо ще і наносимо удари по Харкову, і нібито намагаються поширювати інформацію про нібито наступ, але звичайно, що це не що більше, ніж інформаційно-психологічні операції зі сторони ворога. Ну, зокрема, енергетична інфраструктура сьогодні для росіян стала пріоритетною навесні. Ми багато говоримо про те, чому не взимку вони вирішили занурити нас у блекаут, чому зараз навесні. Ну і, власне, сьогодні прем'єр каже про те, що ситуація досить непроста, ситуація важка. Чи можемо, ну не те, що прогнозувати, чи наскільки нам прицільно зрозумілі плани росіян по тому, що вони будуть робити далі? І наскільки це розуміють наші міжнародні партнери, які тільки починають проводити екстрено аудит по пошуку патріотів і інших типу систем? Ну, як бачимо з цієї інформації, що вони все ж таки розуміють і вже займаються безпосередньо пошуком необхідних засобів ППО для захисту нашого неба та захисту наших мирних громадян. Звісно, що у ворога є потужності, звичайно, що він не може їх швидко акумулювати, однак ми очікуємо і в подальшому також нанесення ударів масованих, комбінованих зі сторони противника, і звісно, що ми готові до відбиття. Противник намагається виснажити нашу систему ППО за рахунок таких масованих, комбінованих атак, так, намагається розвідувати територію, розвідувати діяльність наших мобільних вогневих груп для того, аби в подальшому аналізувати та більш ефективніше застосовувати ті ж самі шахеди. Як ми бачимо зараз, противник щодня, щоночі, точніше, використовує ці безпілотні літальні апарати, так, і використовуючи вже складки місцевості, він розуміє, де йому простіше пройти. Наша задача – це постійна маневреність, протидія, так, використання нестандартних підходів для того, аби уразити ворога. Чому саме зараз він почав застосовувати такі масовані атаки? Ну, звісно, що всі українці там і в медіа, в інформаційному просторі йшлася інформація про те, що ворог нібито хоче занурити нас всіх в блекаут, так, але цього не сталося, оскільки, звичайно, що всі готувалися і всі чекали, тому найімовірніше, що ворог не змінив свою ціль, але змінив дещо підходи, тому почав
атакувати нас зараз. В тому числі багато версій може бути, але як одна із, це те, що ворог розуміє, що скоро в повітряних сил Збройних сил України можуть з'явитися F-16. Він розуміє, що от в світі, як і на фоні останніх заяв, з'явиться більше систем протиповітряної оборони. І, звичайно, що він як варіант може використовувати це вікно для того, аби максимально вразити наші об'єкти критичної стратегічної інфраструктури та завдати нам потужного ураження. Але, знову ж таки, це як один із задумів ворога. Більше про це, звичайно, що знатимуть наші партнери з головного управління розвідки, оскільки варіантів може бути багато. По світу багато систем Петріот, і наші дипломати говорять про те, що зараз вони мають бути в Україні, а не пилитися десь в тих країнах, де мирне небо. Зрозуміло, що навіть не всі країни, які є повноцінними членами НАТО, можуть мати такі системи, і ця штука дуже дорога, але скільки нам їх потрібно для того, щоб закрити над Україною небо? Не називаючи, звісно, скільки маємо, але чи багато ще треба? Дякую вам за запитання. Насправді, Верховний Головнокомандувач вже озвучував цю цифру. Звичайно, що нам необхідно десятки таких систем для того, аби більш-менш прикрити основні напрямки, найбільш загрозливі, щоб спокійно відбивати нам ці атаки. Звісно, що Петріот – це не лише, скажімо, тільки ця система нам необхідна. Для різних задач потрібні різні. Наприклад, проти шахедів, звичайно, що найбільш рентабельніше використовувати не багатомільйонні ракети, а більш дешевші, однак не менш ефективніші засоби ППО малого радіусу дії. Так, це, наприклад, гепард, які дозволяють також ефективно вражати ці повітряні цілі за рахунок своїх досить потужних радарів. Так, мобільні вогневі групи не менш ефективно себе зарекомендували, однак все можна покращувати. Звичайно, що для більш ефективної діяльності необхідні і різні прилади нічного бачення, дальноміри. Тобто, якщо оснастити досить потужно, наприклад, навіть ту ж саму мобільну вогневу групу, вони себе заявили як досить результативний і дієвий захід проти шахедів, зокрема. Наприклад, цієї ночі мобільні вогневі групи Сил оборони знищили 13 з 13 шахедів, що являє 100%, тобто досить потужно. Однак кожна загроза собою, як то, наприклад, циркон або кінжал, вона, звичайно, потребує іншого засобу протидії. В тому числі Петріот досить ефективно себе зарекомендував проти таких потужних цілей, і, звичайно, що нам необхідні такі засоби для того, аби ми могли вберегти нашу критичну інфраструктуру, зокрема, від посягань противника. Можемо допустити, пане Ілля, що вони запускають більше шахедів, зокрема, через те, що ми серйозно зіпсували їм зір, знищивши декілька їхніх А-50У, зокрема. Да? Чи є у них проблеми з розвідкою і дорозвідкою? Ну, в тому числі ми можемо про це говорити. Наприклад, під час останніх атак, масованих їхніх, коли безпосередньо були пуски Су-95, коли вони застосовували свої ракети в повітрі, ми спостерігали активність їхніх Су-34, Су-35, які, можливо, були оснащені протирадіолокаційними ракетами, які очікували тільки лише, коли наші станції ППО, так, системи ППО зроблять свої пуски. Звісно, що найімовірніше, що відповідь туди пішла ракета, і, звичайно, що тут війна – це шлях обману. І, звісно, що нам треба дуже нестандартно, дуже обережно підходити, оскільки ворог чатує і ворог постійно розвідує з різних джерел. В тому числі вони використовують і безпосередньо свої шахеди для того, аби моніторити ситуацію. Так, на жаль, у ворога досить багато цього озброєння, відносно дешевого, яке він може запускати з різних частин, тобто із півдня, як ми бачимо, з миса Чауда, з тимчасово окупованого Криму. Шахеди можуть робити надзвичайно великі кола, піруети, якщо можна так сказати. Вони можуть облітати різними областями, рухатися, минуючи і мобільні вогневі групи, заходячи в яри, в балки, там, де подекуди можуть пропадати із поля зору. Так, але, звичайно, що ми знаходимо нестандартні шляхи. Не буду розкривати, які саме, але ми можемо відслідковувати це переміщення, ми виявляємо їх і, звичайно, що збиваємо. Проте ворог він підступний, він досить хитрий, і, звичайно, що не можна недооцінювати противника. Можна над ним глузувати, так, але недооцінювати однозначно не можна. Але, пане Ілля, треба сказати, що в таку гру можна грати вдвох. І Україна
Ну, так, достатньо готується добре до цієї гри. Ми, звичайно, до кінця не знаємо, чиїми руками були здійснені ті атаки по аеродромах сьогодні на території Російської Федерації. Але запитаю вас так, як довго росіяни будуть оговтуватися від тих втрат, яких сьогодні отримала російська авіація? Тому що серед втрат і сушки, і не тільки, навіть ту. Ну, досить довго. У всякому випадку це дасть нам час підготуватися нам більше, оскільки час зараз це надзвичайно важливо, ворог не зможе застосовувати. Так, ми не можемо виключати те, що у росіян дуже багато таких літаків. І, звичайно, що це не є абсолютною там перемогою, так, що вони більше ніколи нас не будуть атакувати. Але на певний час це дасть нам вікно можливостей для того, аби ще більше підготуватися, підготувати наші системи ППО, ну і інші речі, про які ми не будемо зараз розкривати, про які ми не будемо говорити в ефірі. Звісно, що це болючий удар для них. Звісно, що ми бачимо зараз після цієї атаки, як вони активізувалися сьогодні, як зазвичай після таких приємних сюрпризів для нас всіх українців. Звичайно, що ми бачимо, як вони зараз метушаться, підвищена активність їхньої авіації. Тому, звичайно, що не можна виключати, що ворог не буде цієї ночі, наприклад, намагатися якось завдати нам удару у відповідь. Звичайно, що ми готові, повна бойова готовність, як завжди, але цієї ночі ми просимо українців бути пильними, оскільки ворог, він зазвичай полюбляє і різні дати підв'язуватись. І, звичайно, що після сьогоднішньої такої атаки ворог може, ймовірно, застосовувати якісь масштабні авіаційні удари. Ну, ворогу цим не зламати хребет української стійкості. Ну і що приховувати нам подобається, звісно, як воно у них там горить і палає. Нехай так продовжується і далі. Ви в одному із етерів, пане Ілля, розповідали про те, про знищення одного із найдорожчих російських безпілотників «Форпост» безпосередньо над акваторією Чорного моря. Чи можете розказати ці деталі, що це за такий безпілотник і загалом, як росіяни почуваються себе зараз у морі? Тому що фактично зараз ракети з моря летять рідше, аніж якийсь певний період тому. Чи не так? Ну, насправді цей безпілотник є аналогом Байрактару. Його основна мета – він може нести з собою так додаткове навантаження у вигляді ракет, які можуть вражати певні цілі, будь то броньована техніка, або ж то розташування, якісь об'єкти, так, де знаходяться якісь цілі важливі на думку ворога. Крім того, може виконувати і розвідувальні функції, збирати інформацію, передавати її. Він досить довго може залишатися в повітряному просторі, запас ходу його дозволяє протягом довгого часу виявляти та розвідувати об'єкти, які знаходяться поблизу лінії зіткнення. Його вартість приблизно сягає 7 мільйонів доларів, що робить його досить дорогим, але, як ми бачимо, в умовах сьогодення великої підвищеної щільності ППО, так, розвитку РЕБ, його використання не є, скажімо, таким надзвичайно важливим, доцільним, так, яким би воно могло здаватися ще декілька років тому. Тому це дорога така іграшка, але, як ми бачимо, вона абсолютно збивається дуже добре, як і все решта летючого залізяча, яке посилається від росіян. Щодо Чорного моря, так, і активності російської авіації, так, ми постійно бачимо, як їхню активність, їхньої тактичної авіації, Су-34, Су-35, в тому числі вони можуть час від часу пролітати в районі острова Зміїного, ми там бачимо, звичайно, ці всі пересування, ну і коли є можливість, оскільки для збиття тактичної авіації російської це має збігтися ряд факторів. Звичайно, що це не складна, точніше, не проста операція, однак це під силу нашим збройним силам, нашим силам ППО, які вже демонстрували неодноразово знищення таких дороговартісних цілей, в тому числі. В Росії досить велике насичення і тактичними різними аеродромами, звідки вони використовують ці аеродроми як, скажімо так, аеродроми підльоту, звідки вони можуть переміщатися, оскільки авіація – це високомобільний рід військ. Вони можуть переміщатися з досить далеких тилових аеродромів, виконувати задачу тут, дозаправлятися, перезаряджатися і далі відправлятися подалі, оскільки вони розуміють, що як після сьогоднішніх атак небезпека може чатувати на них звідусі.
Останнє, пане Ілля, відпускаю вас, знаю, що часу у вас мало, про F-16. Я, знаєте, я завжди кажу, що це не є прибуття в українське небо винищувачів F-16 автоматично не означає перемогу на другий день, але, звичайно, це розв'яже нам руки і росіяни будуть трохи скромніше себе поводити. Я не запитую, коли, звичайно, але я запитую, як відбувається навчання наших. Зараз це таке досить цікаве питання, всіх цікавить. Звичайно, що коли з'являться вже нарешті F-16 в небі, звісно, що це полегшить і протиповітряну боротьбу нашу. Звичайно, що це дозволить нам боротися з керованими авіаційними ракетами, з крилатими авіаційними ракетами, в тому числі протидіяти їхнім бомбардувальникам, які наносять постійно свої удари керованими авіаційними бомбами, і дозволить в тому числі наносити нам удари по їхніх об'єктах на території України. Звичайно, що це і полегшить і роботу піхоті, в тому числі, яка безпосередньо тримає весь основний тягар в окопах на передовій, на нулі, під шаленим вогнем артилерійським, в тому числі противника. Однак, звісно, що не варто розцінювати там F-16 як чарівну паличку, яка однозначно враз вирішить всі проблеми. Звичайно, що під час таких великих широкомасштабних бойових дій надзвичайно важливо злагоджені дії абсолютно всіх сил, видів військ, родів військ окремих, тому що тільки разом під час злагоджених дій взаємних можна досягати досить потужних успіхів. Звісно, що ці F-16, вони в кожній моделі вони різні, і різні комплектації бувають. Найважливіше – це мозок, радар, яким може виявляти та захоплювати цілі, і дуже залежить від того, якої саме комплектації вони будуть. Однак їх можна постійно розвивати, модернізувати, модифікувати, і звісно, що на базі самого літака, так, авіоніка, якого одна з найкращих в світі, звісно, що можна робити і далі його покращення. Наразі у нас проходять дві групи, вже, скажімо так, вони відточують свою майстерність безпосередньо на F-16, одна з них знаходиться в Данії, інша знаходиться в Сполучених Штатах, тобто там безпосередньо вже льотчики літають на цих машинах. Також ще одна група нещодавно прибула, так, вона зараз проходить наземну підготовку, вивчає мову, оскільки це нова машина, вона потребує певного набору знань, так, оскільки там термінологія, все воно абсолютно нове. Наступна ж група також перебазувалася до ще однієї з країн коаліції повітряної, яка надає нам допомогу, це до Франції. І зараз ця група вже проходить проміжний етап перед тим, як сісти на F-16, навчання на легкомоторних літаках, де є проміжна система управління, де вони здобувають, звичайно, ці години нальоту перед тим, як сісти вже на більш потужніші, на більш сучасніші, на більш агресивніші, скажімо так, літаки, так, і після того вже будуть здобувати наліт і повернуться назад. Крім того, ми готуємо ще і інженерів, ми заповнили абсолютно всі слоти, так, які видавалися для України, для того, аби максимально велику кількість підготувати не тільки льотчиків, а й персоналу, який буде займатися обслуговуванням та підготовкою цих літаків до польотів. Пане Ілля, я так буквально на секунду ще, то може ми і на «Міражах» вже би починали навчатися? Поки що про це складно говорити. Найбільше нам підходить F-16. Цих літаків найбільше в Європі, так? І під них досить вдало, скажімо так, розгорнута інфраструктура. Тому F-16 з'являється таким пріоритетним абсолютно літаком і найбільш реалістичним літаком для нас. Але якщо Макрон приїде з таким подарунком, думаю, що ми не відмовлятимемося. Але це так, забігаємо наперед. Дякую вам, надзвичайно, що ви доєдналися. Спасибі величезне. Ілля Євлаш, речник повітряних сил Збройних сил України, був в нашому етері.